Спецоперації з порятунку наших солдатів в зоні АТО проводять секретно. Наша знімальна група стала очевидцем обміну полоненими і не абиде, а в окупованому Луганську. Як вікнам вдалося потрапити у самісінький тил терористів і повернутися живими? У рамках власного репортажу про подорож із ризиком для життя ділиться враженнями наш кореспондент Сергій Стаценко. Основная задача сейчас попасть в город Луганск. Такого в моєму житті ще не було. Я в автомобілі, поруч оператор. Ми їдемо туди, звідки не повертаються. Які опасності, що може случитися? Снайпери, стежки. Позаду мене в багажнику двоє людей, вони напружені. Надівайте, пацани, мішочки. Це викуп, який сьогодні нам треба заплатити. Заплатити людям, яких називають терористами, адже там, на тій стороні, наші полонені. Привіт. Що, продовжуємо? Состояние унижения, рабства, безправності, издевательств. Современний плен з середньовіковими пытками. Це сложно. Ми їдемо звільняти чергових полонених, за кермом Володимир Руба. На сьогоднішній день мій статус на цій війні генерал, полковник, офіцер, переговорщик. Вперше він погодився взяти журналістів на борт свого броньованого автомобіля. Генерал не гарантував, що ми повернемося цілі та неушкоджені. Це осознаний ризик, особливо тепер, коли число освобождених перевисило вже 100 чоловік. Страх притупляється, але существує. Ми їдемо в пекло, аби звільнити полонених та повернутися живими. До останнього український блокпост. За добу, що ми провели з моїм оператором Максимом Усіаном у Луганську, було дуже багато історій, які не потрапили до об'єктивів наших камер. І сьогодні я спробую згадати декілька епізодів з окупованого міста. Доклад по проведеній місії по освобожденню шестерих заложників. Він в класичному костюмі, хоч і на дворі спека, в його голосі металевий присмак. Він спокійно розповідає про загиблих та тих, кого ще можна врятувати. До сих пор залишаються 203 чоловіка зі сторони Донецької республіки, вони їх бояться забрати. Він – генерал-полковник у відставці Володимир Рубан. Ми довго домовлялись про зйомку, ще більше, аби він взяв нас на ту сторону. І нарешті я сиджу з командою офіцерів, яка за кілька годин здійснить секретну операцію. Поступило пропозиція, однак донецька сторона відмовляється поки видвинутися туди з-за недовір'я до протиположної сторони. В цьому випадку ми опять же виступаємо гарантом. Предполагаю, що це буде частина нашої роботи. На цих словах нас попросили залишити стіл переговорів, тому що зараз там обговорюються дуже секретні деталі майбутньої спецоперації. І десь за кілька годин ми їдемо у бойовий вихід, ціль якого – це звільнення наших військовополонених. Наступного ранку ми вирушимо до Луганська, але до цього будуть години, просто і години сумнівів. Чи варто це взагалі робити? Адже, наприклад, на запитання, що з собою брати, Володимир Рубан сказав зняти з картки по 3000 гривень. На випадок, якщо доведеться вибиратися з міста самотужки, це означало, що генерал на 100% не може гарантувати нам безпеку, але ми все ж таки ризикнули. Основна задача зараз попасть в город Луганськ. Он отрезан от связи. Основная задача – забрать военнопленного нашего подполковника, так называемого летчика, которому удалось выжить при сбитом Ан-26. Его нам обещали освободить еще 2 недели назад. Сегодня я надеюсь, что мы его заберем. Или мы останемся в Луганске ровно столько, сколько надо будет, чтобы его привезли. Але на кого поміняти? Щастя, у міста з такою радісною назвою невесела репутація – міста запеклих боїв. Саме тут облаштувався батальйон «Айдар».
В підвалах батальйону кілька десятків полонених. Для Рубана це означає десятки врятованих українських солдатів. Батальйони не спішать передавати пленних куди-либо вище в Київ. Це, можливо, несколько незаконно, але це правильно. Имея такой обменный фонд, они могут рассчитывать, что они вернут тех пленных, которые находятся сейчас у противоположной стороны. Многие готовы рискнуть своим отношением с законом для того, чтобы освободить друга, подчиненного, боевого товарища. Это люди-герои. Они идут впереди нашего закона, впереди наших депутатов, намного впереди. Это наши лучшие люди, это цвет нации. Находимся сейчас на базе батальона «Гайдар». В цей момент проходит завантажение полонених до машины Володимира Рубана. І буквально за кілька хвилин ми вирушаємо на обмін полонених. Їх двоє обидва переконують, не воювали. У одного з них четверо дітей. Рубан дає їм закурити, в багажник кладе пляшку води, адже вважає, навіть з ворогами потрібно лишатись людиною. Доїдемо нашим класом. Вода, там поговорите, покормять, помоють, я дам денег на дорогу. Але й тому, що на тій стороні наші життя будуть залежати від того, що бойовикам розкажуть ці двоє. Спасибо. Та за що спасибо? Це ми люди. Людьми і оставатися до кінця. Хоч ми всі ярко виражені. Тільки трогать вас, блин, під люком. А вас і трогати не хочеться. Є просто люди, овці заблудшені, а є волки голодні. Мене та оператора запрошують до автомобілю востаннє, попереджуючи, за лінією фронту може статись все, що завгодно. Рубан сідає за кермо, його син Данило поряд. Генерал попереджає полонених про правила поведінки. Коли я скажу, одягніть мішки на голову і просто пригніть голову. Несколько разів, я не думаю, що довго це не буде. За вікном вже видно наслідки боїв. Які опасності? Що може случитися? Снайпера розв'язки. Попереду перший блокпост нашої армії. Одягайте, пацани, мішочки. Тут затримуємося недовго. Рубана тут впізнають. Він тисне воїнам руки, і ми їдемо далі. Знімайте, хлопці. Як ви себе чувствуєте? Нормально все? Вода є ще? На наступному блокпосту перевірка займає більше часу. У Рубана з собою ніякого посвідчення, лише папірець, підписаний заступником голови СБУ, з проханням сприяти. Ну і броньований автомобіль на солдат справляє справжнє враження. Але от від снайперської кулі та кулемета ніяка броня, на жаль, не врятує. Як правило, кілька пулеметів буде націлено одразу на автомобіль і пару автоматчиків. Рубан наказує не діставати камеру. Будь-який відблиск може стати сигналом для снайпера. Стає страшно. Сложності на нашій стороні, коли відбувається ротація і на блокпостах з'являються нові люди. Они не представляют, как два человека могут вести 10 пленных, расконвоированных. Они справедливо опасаются. У цьому епізоді нам було реально страшно, тому що на нас було націлено кілька кулеметів, і нам з оператором просто хотілося вибігти з машини і сказати: «Хлопці, ми свої». Але Рубан наказав категорично ні в якому разі не виходити з автомобіля. Але пронесло, ми їдемо далі. Все, знімайте, мужики. На наступних блокпостах ніяких проблем. Біля самої лінії фронту генерал іде у розвідку. Робота диверсіонна група. Після того, що злісу, починають стріляти. Назад Рубан вже летить. Зараз стане ясно, в чому. Стріляються. За нами? Ти не слышиш? Тут у генерала багато знайомих. Тут же є і ті, кого він вивіз з полону. До останнього українського боєдосу. Ще 4 осталось.
все. Далі так звана нейтральна територія, кілька кілометрів між блокпостами. Тут же майже ніхто не живе. Кілька годин тому Рубан розповідав мені, навіщо нам доведеться їхати дуже швидко. Тепер я розумію. Маневри проти снайперів. На такій скорості складно слідити. Я думаю, що ви побачите це на практиці, коли ми поїдемо на ту сторону. Ми летимо на неймовірній швидкості. Генерал нічого не коментує. Зараз головне – уважність. Ми наближаємося до головного блокпосту сепаратистів. Рубан просить нас вимкнути камеру, аби не провокувати бойовиків. Рубан відкрив машину і випустив наших полонених на вулицю. Вони змогли сходити в туалет, закурити. І саме в цей момент до них підбіг один з бойовиків з автоматом в руках. І з криками «Укропов привезли» почав їх бити. В цей момент ми сиділи з оператором в машині, і одна лише думка була, що це зараз буде з нами. Вони не чули, що привезли їх людей, але Рубан все ж зміг їх переконати, і ми поїхали далі. Я ізначально не враг для них, ну і не друг. Я не миротворець і не голуб міра. Я говорю о реальних вещах, і я прошу мене услышати ту сторону. Я підстраюсь. Я іщу правильне і становлюсь на їх місце. Сонце вже сідає. Надвечір ми в'їжджаємо в Луганськ. Ось люди стоять в черзі за водою. А ось розбомблений луганський цирк. Нам моторошно, адже вперше з часів повної блокади міста українські журналісти побачать ОДА. Ось вони, кілька перших відзнятих секунд. Ми паркуємо авто, Рубан наказує нам лишатись. Сам йде на переговори. Що таке? Слышали, град роботи? Нічого собі. Та град. Где-то рядышком попав. Как хлопок. Мы приехали к областной луганской администрации. Слушай, как по машине познать? Это где-то рядышком падает град. Нас попросили, пока не выходить из машины, ждать здесь. Посмотрим, что будет дальше. Після цих слів нас попросили вийти з машини без камер, аби ми познайомилися з людьми. Ми підійшли до луганської адміністрації. Нас там зустріли досить вороже, називали фашистами і так далі. Ми чекали переговірників. Зрештою, з якими ми мали зробити обмін. До нас підійшла людина з автоматом. Десь за 5 метрів до нас він перевів автомат у бойове положення і сказав, що зрештою ваш час настав. Він сказав, що декілька днів тому вбили його брата. І фактично він хоче помститися нам. Йому не було цікаво, хто ми, навіщо ми приїхали. Але Рубан знову ж таки зміг владнати ситуацію, і ця людина пішла. Проте обмін сьогодні не відбувся. Сонце заходить. Генерал приймає рішення лишитись в Луганську, адже їхати крізь лінію фронту вночі – самогубство. Ми зупиняємося в єдиному готелі, який ще працює в місті. Нас залишили у луганському готелі. Ви зараз чуєте, як буквально з кількох метрів звідси стріляють по нашим військовим. Це було фактично всю ніч. Води немає, зв'язку теж. Подзвонити і сказати, що з тобою все добре, неможливо. Так само це неможливо зробити усім місцевим, які лишились в Луганську. Рівно о півдні вибухи вщухають. В готель, де ми зупинились, приїздять переговірники самопроголошеної ЛНР. Це голова парламенту Олексій Карякін та керівник з військової справи. Вони неохоче, але все ж дозволяють зафільмувати нам переговірний процес. Рубан веде впевнено та холоднокровно. Він записує дані бойовиків, яких ватажки ЛНР хочуть повернути. 1988 року народження, позивної причні. Давайте зробимо так, зараз ми закроємося перед вами, вернемо в лице дух. Те, що є наш список, ми вам предоставили. Все, що є у нас, ми готові віддати. Саме в ці хвилини вирішувалась доля того самого полковника, якого Рубан планував вивезти. З'ясувалося, офіцера так і не змогли привезти у місто. Пояснюють це контратакою української армії. Значить, знову треба чекати. Це гаубиця була. Гаубиця. Мабуть, це найстрашніша екскурсія в моєму житті. В очікуванні обміну полонених. По розбомбленому Луганську в компанії бойовиків. Ось тут, за словами ватажків ЛНР, уламками вбило трьох людей. На питання, хто стріляв, у них своя відповідь. На цьому місці ніколи не було ніякої воїнської частини. Тут мирний город, жителі живуть, ніяких частей немає, підрозділень. От, ви бачите, взрив міни,
И сюда до сих пор... И сюда до сих пор все летит. Мы сейчас находимся в зоне тоже. Любое попадание снаряда у нас тоже может не быть вместе с вами. Тим не менше, ось люди катаються на велосипедах, ходять вулицями. А ось ми заходимо у двір, в дах цього будинку вночі поцілила міна. Снаряди вже не летять, тож люди вийшли у двір зварити їжі. Костри палим. А это вы готовите себе пищу? У нас там электропечь и освещение. А можете показать, что готовится? Это борщ. Вот это у нас яйца. Угу. Здесь чай. У нас ничего практически не готово. Это 3 недели, наверное, не больше. Ну еще без камеры. Когда все это закончится, кто скажет? Нет? Все не понятно. Знаю. А откуда? Ну, у нас на металлисте нет наших подразделений. Единственный блокпост. Дело в том, что они периодически есть, а периодически их нет. Поэтому, когда кого стреляют, нет? Мы не можем утверждать, что там украинской армии нет. Ну, тогда выйдите на ту сторону, может, пойдете туда. Быстренько вышли на ту сторону, зачем боитесь тут? Ну, вот слово «выйти», это вот вы как понимаете? Если бы у меня было 1005 хотя бы денег, я бы пошла, где-то бы жилье сняла, за что там жила, если у меня нет денег, я куда пойду? Нам показують ще декілька розбомблених об'єктів, але неочікувано екскурсія закінчується. Бойовики повідомляють, є новини щодо підполковника ВДВ України, якого ми маємо звільнити. І новини невтішні. Привезти підполковника, якого йому обіцяли, так і не вдалося. Я вигоден всім сторонам. І я не боюсь переходити лінію фронту. Я не міняю людей на нейтральній полосі. Я освобождаю одних, привожу, забираю других, увожу. Это не классический обмен темной ночью, в черных очках, на темном мосту, за 50 шагов. Это скорее освобождение, чем обмен. Генерал засмучений, але зосереджений. Каже, не завжди операції завершуються успіхом. Він до цього вже звик. За полковником він повернеться наступного разу. А сьогодні, аби не їхати назад задарма, Рубан вирішує вивезти з Луганська хоча б 2 мирних мешканців, які не могли залишити місто. Назад ми вже їдемо в багажник. Назад їдемо ззаді. Все, заходи. Ви готові? Все, тепер додому. Ми з оператором відчуваємо себе полоненими. Лише мішки на голову нас одягнути не просять. Дорогою назад нам вдається відзняти кілька кадрів останнього посту бойовиків. Мобільний зв'язок вперто не хоче працювати. Нет связи. Але це не важливо. Головне, що ми вже на своїй території. Хорошо у вас тут парьочка. Давайте быстренько поїжджаємо. Ми їдемо по рідній землі. Мені не віриться, що там, за 30 кілометрів позаду, справжня війна. Так само у це досі не можуть повірити ті люди, яких ми вивезли з пекла. Тут уже немає. Да. А ви не вірили, що було? Звісно, що є спокійна така обитель, де немає таких розривів, бомб, де є вода, де є світ. Це життя, це радість. Ви не могли вибратися, да, оттуда? Нет. Ну, здесь уже легче немножко дышится, да? Конечно, легче. Мы всегда бывали с небом, а с некоторых пор мы его очень боялись. Начали выть сирены, и появились самолеты. Это было самое жуткое самолет. Рядом с дочкиным домом снаряд попал. Она рядом с маленькой собакой гуляла. Она упала, у нее ноги отнялись на время. Речь потеряла. Такой красивый город. Что с ним стало? Он любимый город, он родина наша. Володимира Рубана ці люди вважають героєм, як і десятки врятовані ним з полону солдат. Огромне спасибо. Просто невероятная история. Как вы нас забрали, как вы нас спасли. Мальчишки. Да, наши спасители. Але самого генерала Рубана, здається, зовсім не радується слава героя. По-справжньому він хотів би лише одного. Аби люди та влада по обидві сторони конфлікту задумались про те, що вони накоїли. Можна об'яснити війну
двух народов, разговаривающих на разных языках. Невозможно объяснить и понять войну соседей, разговаривающих свободно в плену на одном языке. Мы работаем на наш народ, а он представлен сейчас со всех сторон.